Короче, мужики, всем привет, всем слава Украине. Вы знаете, какая беда осталась, что помер наш товарищ, друг, брат, коллега Юра Демьянович. Шануем нашего побратима, скажем так, всем, чем можем, кто хочет его родине допомогти, то реквизиты я лишу в описі. Всі кошти будемо передавати їм, чимось допоможемо. Можливо, на достойний пам'ятник достойного сина України. Хоча б те, що ми можемо. Всі відео попередні, ті, що ви побачили мене на каналі, я знімав раніше, тому там не було цієї згадки. Отаке. Значить, так, дивіться. По проханнях багатьох людей, і давно я сам планував, і така в мене була думка, і дивився на інших блогерів, скажімо так, ну якщо можна їх так назвати, чи себе назвати, до їхнього сонму прирахувати, причислити. Така цікава рубрика, я просто не всі коментарі, на жаль, можу охопити в плані відповідей. І коли я з телефона сиджу, відповідаю на коментарі, це одне. Коли я заходжу в YouTube-студію на комп'ютері, там ситуація інша, там висипається дуже багато коментарів, там більше 10, під іншими відео, які мені не попадалися, не висвітлялися в Ютубі, не знаю чому так. На які треба однозначно дати відповідь. І серед тих всіх кожного місяця, ну, почнемо з 15 березня, так, і це буде, я надіюся, доброю традицією в мене на каналі, я буду виписувати 5 найкращих таких коментарів, в плані не то, щоб вони найкращі, вони просто от ставлять такі питання, здавалося б, є відео на ці, відео-відповідь на ці запитання їхніх цих людей. Але тут все трошечки так хитромудро і неоднозначно. Ось, для прикладу, почнемо з першого запитання. Такий чолов'яга був Андрій. В чому основна різниця заднього і повного приводу? І якщо маса саме ззаду однакова, повноприводного і задньоприводного трактора, або його балансировка, його маси. Чи буде велика різниця між цими тракторами саме в оранці чи в дискуванні? Наприклад, так, візьмемо. Як ви бачили вже відео про балансування, дуже багато я їх зняв, і саме конкретно про момент розподілу маси, де її має бути більше зосередження, якщо відносити цей нюанс, це питання до задня чи повноприводних тракторів, то тут буде наступна ситуація. От ми знаємо, думаю, бачили відео, називається воно «Потужність трактора неважлива» з таким дуже великим знаком запитання. Коли є достатня маса? Тобто ми знаємо, що мусить бути деяка потужність там на деяку виконану роботу, вона нам необхідна, щоб трактор як рушійна сила, одиниця тягова, могла виконувати ту чи іншу роботу з тим чи іншим навістим на тій чи іншій скорості, швидкості, тобто на тому чи іншому, там, з тим чи іншим знаряддям. Все прекрасно. Ми це орієнтуємося в цьому, це добре. Тільки от, якщо з балансуванням є деякі проблеми, ви всі знаєте прекрасно, наприклад, такий трактор, як Т-25. Вибачте, клятий собака, я ще не добрався до нього, ще не застрелив, ще серце не настільки щерствіло. Чому Т-25 перевершує там по тязі багатьох з повноприводних китайців? І не стільки маса в самому Т-25 чи в масі китайця. Це в цьому заключається питання. Так воно є дійсно. Це важливо. Але критично розвісовка, от балансування мас, де центр мас знаходиться, і яка частина з повної її загальної маси знаходиться саме на рушієві. Давить на рушій, тобто на задні колеса у випадку Т-25 і на всі колеса у випадку повноприводного трактора. Якщо ми візьмемо по-простому, навіть просто порівняти, вибачте мене, і сусіди дебіли, ну коротше, куча всього. Порівняти просто це в плані того, от взяти Т-25 з кабіною його маси 1850 і там розвісовка приблизно 65 на 35, 70 на 30 орієнтовно.
то ми візьмемо, що більше тони 200 знаходиться саме давить на знаходиться на важелі заднього моста. А також є багато повноприводних тракторців по типу там Сінтая, Джинми і так далі, які мають там масу тонну 200, тонну 300, Сінтай то легше там і так далі. І ця маса розподіляється вже на всі 4 колеса, так. Тобто щепна маса трактора, вона в загальному добра, питань немає, але вона є недостатня все одно, навіть як і загальна. Тобто привід вже тут і не впливає. Для прикладу, є багато тракторців японців, які мають масу 400-500 кілограмів з повним приводом, які просто абсолютно нічого не зможуть протиставити з таким плугом, який знаходиться у мене за спиною, проти такого тракторця, який буде такої ж потужності, але важчий, ледь не вдвічі, і мати просто задній привід. Всього-то навсього. Таких є прикладів десятки, сотні, тисячі. Тобто все залежить від розбалансування маси, так, від її кількості, само собою. Тому якщо, для прикладу, тракторець буде ідентичний по масі, це ще куди б не йшло. Якщо він буде легший, так, тобто оцією маніпуляцією заднім приводом, збільшенням саме довантаження задньої осі ведучої, головної, як ви вже чули, думаю, неодноразово, можна перевершити будь-який повноприводний трактор там в оранці в багатьох умовах, я вам скажу. Особливо, що стосується, от, що на задньому приводі, яка маса знаходиться ззаду. Якщо в мене ззаду в трактора більше 50 кілограмів, ну то вибачте мене, який японець 500 кілограм може щось протиставити цьому трактору? Так, ну, в загальному. Нічого, абсолютно. І таким знаряддям на таку там глибину, на такій швидкості він орати не буде, хоч йому там дозволить та сама ж потужність, знову ж таки. Друге питання. От для чого це дуже таке яскравий такий показник зразу того, що люди не дивляться моїх відео або ну не хочуть. Але я відповім все-таки на те питання, для чого великий трактор і яка перевага невеличкого саме в плані економії пального? Пального однозначно економія, і не тільки в тому. Для чого великий трактор? Я вам казав, залежно від об'єму землі, вам треба більший трактор. Вам треба дивитися просто таке дуже хороше відео, який трактор вибрати на один га землі, я його закріплю в описі. І там стане вам все зрозуміло, що всі трактори, якщо взяти так в загальному, ну, деяких китайців ми сюди не можемо приплести, бо в них витрата пального менша. Як не крути, хто б щоб не казав. В них витрата палива однакова, але в залежності від того, з яким, як то кажуть, навісним вони можуть працювати, залежно від їхньої потужності, змінюється тільки одна перемінна, тільки час, за який буде виконана робота. Якщо у вас є більше площі, вам треба більше часу буде на меншому тракторі для її обробітку. Все впирається в час. Комусь достатньо там такого трактора, що ним тиждень орати там 10 гектарів. Питань немає. Будь ласка, оріть. Комусь треба за тиждень 100 гектарів орати. Вам вже не підійде тракторець, який ну, не може з цим справитися відповідно. З витратою пального, само собою зрозуміли, в чому заключається. Оце ви маєте подивитися це відео, який трактор взяти на 1 гектар. І вище. Там перемінних купа, але основна перемінна – це просто витрата палива буде одна й та сама, тільки залежно від потужності, так? Ви просто зможете тягати ширше по захвату саме конкретно навісне. Тобто швидше робити, на тій самій швидкості, швидше робити ту чи іншу роботу. Більша площа, більша швидкість мусить бути в загальному. Не більша швидкість руху трактора, більша швидкість виконання роботи. Значить, залежить від руху трактора і від ширини навісного. Але які переваги таких от тракторців? Знаєте, що більшість, особливо масивних тракторів, так, 3-4 плюс тони, вони також витрачають паливо, витрачають свою потужність на виконання, як то кажуть, роботи двигуна в плані просто рушія, як самого тільки з самого трактора. Тобто от у вас є якась маса, якусь енергію треба використати, щоб її зрушити з місця. Ви це розумієте? Багато хто не розуміє і думає, що якщо там Т-40 бере біля 35 літрів на 100, на 100 кілометрів дороги, там, то так само візьме китаєць, бо в них типу, робота, ну, витрата палива однакова. Це дурний маразм. Дивіться, є якась одиниця, яка має певну масу, ми візьмемо вагу, бо сила тяжіння впливає і сила тертя, відповідно.
і впливає на те, скільки енергії треба, щоб зрушити з місця того чи іншого тракторця. От у вас є мототрактор, для прикладу, так, вагою там 400-500 кілограмів. Ви можете його саме і легенько попхнути без питань там тири-пири. Ви візьміть, попхніть оцього тона, так? Ну, це буде вам треба або бути вдвічі сильнішим, або мати колегу, який вам це допоможе зробити. Ну, ми розумієте хід моїх думок. Тобто, наскільки, скільки енергії буде витрачатися самого корисної дії двигуна для рушія самого трактора, там з причепом і так далі. От у вас є причеп, ви тягнете півтони, тона, грубо говоря. Але просто підставте різні трактори по масі, самі трактори. Самі трактори підставте. Що тона, що дві, що три, що п'ять, що десять. Це буде різна витрата палива на 100 кілометрів ходу. Просто треба використовувати, виконувати якусь роботу. Для роботи потрібна енергія від спалювання диспалива. Тому однозначно невеликі китайці мають дуже конкретну, сильну, велику перевагу, особливо в транспортних роботах і в роботах на землі також. Витрата пального максимальна цього тракторця на гектар оранки з плугом Virax 2 по 25 на глибину від 20 до 24 см, що є максимально для цього плуга, становить 12 літрів на 1 гектар орної землі. Суглинистий чорнозем. Їдемо далі. Чи можна, чи треба, чи рекомендовано, чи адекватно взяти Т-25 на 2 гектари землі і на калими, ну плюс калими, відповідно, і порівняти з Шефенгом 354, що буде краще. Повернемося до питання того, що Т-25 – це трактор, який буде не новий, не випраний з переволь, не подарований, не знаходився на храненні і так далі. Тобто з ним відбувалися якісь маніпуляції поза вашими очима. Того, чого ви не можете самі собі... Ну, пробачте за того собаку, у мене ружьо заряджене стоїть тут. І... Ну, скот бляцький, пішов нахуй. І питання наступне. Ви знаєте мою позицію на рахунок ненової техніки. Ви можете відповідати головою тільки за те, з чим ви мали справу від того моменту, як техніка потрапила з заводу, з конвеєра, з салону, неважливо звідки, до вас, а не з рук людини десь в іншій країні і так далі. За це можна відповідати. За те, що оце наступне, відповідати неможливо, це є маразм, дурдом і ахінея. Тому в плані трактора, це вже якому залежить, але я вам хочу наголосити, для чого створений був такий трактор, як Т-25. Те, що на ньому орюють, це все прекрасно. Але він був абсолютно непередбачений для таких важких робіт. І дуже багато люди мали проблем, дійсно, саме в моменті з перегрівом двигуна, там, з виходом з якоїсь, як то каже, свого, з кондиції інших запчастин, і багато що з тим пов'язано. Вибачте, у мене сусіди трохи їбануті. І треба просто наголосити в моменті, що Т-25, він здати набагато яку роботу. Але, знову ж таки, у вас будуть багато які нюансів, які вам будуть вимагати деяких перевантажень, можливо, в плані того. Вам зіграє водяне охолодження, вам зіграє однозначно повний привід за ту ж ціну. Так? Вам зіграє те, що той трактор буде новий, і він буде на гарантії, і він буде менший, у нього витрата палива буде якась трошки і менша, і він буде більш універсальний, більш маневрений. Так? Висота, довжина, ширина теж грає велику роль. В загальному ефективність Шефенга 354 важко переоцінити в плані можливостей. 244, 354 з ремінних і взагалі серед всіх міні-тракторів саме. Це, я вважаю, найкращі представники от даного класу техніки. Вони просто протиставляють дуже багато чого і ще й нагинають дуже багатьох трьохциліндрових повноприводних тракторів китайських і не тільки китайських. І за свою ціну однозначно великі плюси. Саме приклад 244-го можете побачити в Мішикіма, Валіка, канал Віртуоз, тракторний Віртуоз і канал Івана, дядька Івана Ярещенка, Івани Кови, однозначно його знаєте, канал Миколи Дученка, багатьох-багатьох людей. Я, можливо, кажу, всіх не згадаю, всіх лишу в описі, хто цей. Ви можете подивитися просто багато прикладів, от, дійсно, переваги даних тракторів. Тому я вам скажу, що в плані навіть моменту, ви знаєте, що розвісовка Шефенга 354, вона адекватна. Це не відноситься до першого запитання,
От чому, от, наприклад, легкий японець, але повнопривідний все одно не може з'їбати задніпривідного китайця, якого маси ззаду стільки, скільки в загальному важить цей легкий японець. Є японці важчі, нормальні і так далі. Тому однозначно в ту саму ціну, в ту саму і в більшу ефективність вкластися можна тільки за умови вибору Шифенга 354. І от тоді теж питання. І далі наступне таке. Воно пов'язане, от перше, третє і четверте пов'язане дуже тісно. Для чого тоді потрібен повний привід, якщо от маніпуляцію заднім приводом можна досягнути там ефективності, там все питання немає. Дивіться, повний привід, він завжди був, є і буде допоміжним саме конкретно. Тобто, от є головні ведучі колеса, це задні, від того вони більше діаметру, від того завжди, завжди і ще раз завжди, ззаду в трактора, в будь-якого більше маси, ну, відповідно, залежно де центр його маси, за тим центром знаходиться більше маси, ніж спереду. Тому що передній привід, він є допоміжний. А чого? В основному передки придумалися для тракторів, передні самі приводи, для роботи в лісі, для саме болотистих місцевості, пересіченої місцевості, місцевості, де є ями, підйоми, косогори, перехвати і так далі. Коли просто одне колесо вивішується, або абсолютно там треба дуже круто під гору підніматися і так далі. Тобто, знову ж таки, з питанням про момент важеля, трактори не можна було дуже конкретно, капітально спереду, як то кажуть, збільш баластувати, так? Тому що через важіль передньої осі розгружався задок все одно, як не крути. Тобто є цьому якась адекватна межа. Якщо трактор повноприводний, будь ласка, навішуйте, скільки вам дозволить рама і мости. Якщо трактор задніприводний, через оцей важіль, щоб ви не робили, розгружається задок. Тому в багатьох моментах так і видно, що з деяким навісним, навіть здавалося б, не важким, Т-25, Т-40 без передка, МТЗ без передка, стають на диби. Тому що люди там були не кончені ідіоти, або ж зовсім не ідіоти. Вони знали, що маса спереду потрібна саме конкретно для баластування. І в багатьох випадках її спереду навіть і знімали ці противаги і так далі. Таких моментів, нюансів було багато. Тобто, залежно від ситуації. Попитайте людей, які мали таку техніку, а може ви самі мали ту техніку, думаю, ви розумієте, в чому заключалася ця вся херня. Тому в моменті болота, снігу, підйомів і так далі, було необхідне от таке явище, як винахід переднього моста, переднього приводу. З перших початків все було прекрасно, все було хорошо, потім люди стали глибше цього, це вже стало використовуватися і саме і на полях, і так далі. Повноприводні трактори, без Б, все супер, все шикарно. В основному передній привід, він допоміжний, в тому і випадку він і допоміжний, бо він підключаємий. Так, основний задній, як не крутий, передній він підключається. У вас там в роздатці, там і так далі, тому подібне. Підключився передній привід, коли задній не справляється. Тобто є якесь болото. Ви знаєте, що передні колеса створюють тертя і створюють опір руху трактора. Особливо, коли поверхня м'яка. Тобто це саме болото, цей самий сніг. І коли на підйомі центр маси трактора різко зміщується, так, і йому треба просто пхати наверх, нагору, долати ще більшу силу протидії, ту саму силу тяжіння, то без передка однозначно буде набагато важче, ніж з тим самим вже, знову ж таки, передком. Для того це все було в більшості своїй придумано. От є поверхня м'яка, провалюється, створює супротив, все, біда. А передок сам прогортає, робить дорогу, підтягує трактора. Все. На тому кінець. Я думаю, що ви зрозуміли, що передок – це однозначна перевага, плюс скрізь абсолютно де тільки можна, однозначно, повноприводний трактор – це супер-бомба-ляля. Ну, в кого задніприводний, не спішіть списуватися, а люди, які так думають, не спішіть тих людей списувати. Того, що і тих тракторів, того, що вони ще дуже багато можуть показати, ого-го, є ще порох в порохівниці. І в загальному передок – це така єрунда, яка впливає і на ціну тракторця, так, і на складність, можливо, і в обслуговуванні. Знову ж таки, від ситуації, якщо ви можете обійтися без передка, можете подивитися на відео людей в Ютубі, на сусідів, на якесь своє поняття, якщо ви його маєте, слава Богу.
і собі прикинути, чи дійсно можете ви обійтись без нього, чи не можете. Якщо не можете обійтись без передка, однозначно, лучше взяти підзбирати гроші, купити вже тракторця повноприводного, щоб потім не шукати, не точити, не обрізати уазовські мости, не робити тих передків. Якщо вам є можливість, нема можливості, ну то кожен робить так, як йому виходить. Тому от це все взаємопов'язано. Передньоприводний трактор, повноприводний, тобто, він має основні переваги абсолютно в будь-яких роботах. Так, однозначно. Але за умови, якщо задньоприводний саме важкий, і йому треба, саме ми беремо до уваги аспект роботи на землі, то він може обійтися і заднім приводом. Просто, аби вам вже витримала та коробка і так далі. Я знаю, що багато людей от, вони не можуть осягнути, зрозуміти і не хочуть навіть деякі, що от, бо в них повноприводні, то вони вже вважають задньоприводне, це вже не техніка і так далі. Як то кажуть, не вірять своїм очам і так далі. Не вірили, що він взагалі буде орати одним корпусом. А тут він оре двома. Таким плугом, якими тут нас орють тракторці 3 циліндри, 24 плюс кінські сили. Ну то знаєте, типа, значить щось в тому таки є. Якби це була оранка на 5 сантиметрів, нахрена мені так орати? Я пів життя в землі працюю, і я тут почав типа, відурюватися на камеру і переорювати на 5 сантиметрів. Типа позориться, щоб мене ніхера не виросло. Ну то мені треба бути ідіотом. І ще останнє питання. Чи є нормальні магазини японців? Ну це ж знову ж таки, я ж знімав, розказував за Тотус, ВРМ. Мотостор вже, на жаль, не возить, як би хотілося. То з такої техніки, яка потрапляє в Україну через аукціони, через оці перевірки комісії і так далі, то є один очевидний магазин, з яким, я б сказав би, не страшно мати діло. Це магазин Тотус. Так, ви туди дзвоните, ви туди приїжджаєте, є склад Вінниці, склад Одеса і ще десь є склад, я не пам'ятаю, Франківськ, можливо, я не пам'ятаю. Тоді там можете дізнатися все, що вам треба, основне по телефону. Розмовляв заради інтересу, компетентні, грамотні, абсолютно відповідають за кожне своє слово. Що запитаю, одразу відповідь отримав, типа... Бачите, о, я ж казав, що я проти японців, а я так не казав. Просто всього-навсього. Бо якби я казав, що я проти японців, був би теж проти японців. Я казав, знаєте, де вибирати техніку. Вона є така, що береться суто за аукціона, так, в толковому стані. І які марки? Дивіться, хлопці, Кубота – це марка. Вона розфуфирена, так як кроси Adidas. Вони можуть бути Абібас кроси, да? Такі самі там і по якості, можливо, вони в тих умовах, в яких я їх в них ходжу, вони витримують так само, як і оригінальні. Тобто, хто знає. Будь-який японський трактор, він на голову на 2-5 вищий за китайця. За це 100 раз сказано, показано іншими людьми, і однозначно це беззаперечно. Якщо хтось ще не думав і думав мене звинуватити, то дивіться відео, я лишив в описі про саме підбір техніки японської і багато що з тим пов'язано. Від марки я вам скажу, що толком нічого не залежить. Міцубіші, і це, і секі, Хіномото, Шібаура, Янмар, Кубота. Це імениті, які я знаю, ну так само пів життя і знаю просто ці марки. Вони вже існують десятиліття і будуть ще існувати багато-багато років. То я вам скажу, це вже залежить от від магазину, хорошо, питання і від того, от як ви поставитеся до вибору. Відео про це все в мене є на каналі, я 100 раз повторяти не буду. Якщо треба, я повторю, але ну, це ж зараз не актуально. Тому я хочу вам сказати, що це залежить від вас, як ви підберете, для чого він вам саме потрібен, той тракторець, однозначно. Якщо ви схочете орати таким плугом, як я, хоч ваш японець буде коштувати 5, 6, 7 тисяч доларів, і він буде важити 500-600 кілограм, так, він нічого, можна сказати, грубо кажучи, і толком може й не зробить з тим плугом, на таких умовах, яких там я працював. Все залежить від маси. І знову ж таки, не в потужність все впирається. Бо в загальному її є надлишок всієї техніки. Особливо в японської, ну вибачте, тракторець 27 кінських сил є тона 300 маси. Так, 27 тона 300 маси. Беремо, грубо говоря, з натяжкою, от DTZ-5244HPX, 2 тони, 25,5-26, хай буде 27 кінських сил. Так. Це на якраз відсотків 60-70 більше по масі і так далі.
От ви бачите, ефективність от використання саме цієї потужності тут грає роль. Та маса, чому вона там така невелика? Бо він для болотистої в болоті, в рисові там і так далі. Чого потужності стільки? Купа скоростей на вал відбору потужності. Там треба потужність зняти з того вома, там широкі фрези і так далі, і глибина різна, і все, що з ним пов'язано. Там намотує турист. Умов купа, за це мільйон раз розказано, не бачу сенсу зараз повторяти це багато разів. Ось такі відповіді на ваші такі, ну скажімо так, цікаві, з чимось пов'язані коментарі. Я надіюся, що чимось, як то кажуть, був корисний і допоміг комусь, хто шукав відповідь на ваші запитання. Кого ще щось турбує, постарайтеся орієнтуватися по назвах відео і по списках відтворення. Я працюю для вас. Вічна пам'ять Юрію Дем'яновичу. Хай з Богом спочиває, Царство Небесне, вічний спокій.